First of all, in April, former Prosecutor General Lutsenko, the good guy, remember, that came in after the bad guy was taken out? He decides to give an interview with Ukrainian media. And in that interview, he makes a stunning comment. Quote, "I don't know how, but the Americans got an audio recording of Mr. How do you say his name? Sitnik, of his conversation." Now, that's the guy who ran the Anti-Corruption Bureau. He was resting with his family and friends now and discussing how he'd like to help Hillary. Huh. So the guy who was in charge of the anti-corruption, they caught him on tape talking about how he'd like to. Well, let me play it for you. Now, this is the first time, strange, because it's been out in the newspapers in Ukraine. This is the first time that we know of that this has been translated by anyone in the media in English. I just want you to listen. Now, the speaker you're going to hear is Director Sitnik, and this is what he said. Listen. Я думаю, що так. Є, що ми дуже не йому, а Хілері допомагали. А, тоді ви там трохи сапнули, так? Ні, це так пишуть там. Ну, мені кажуть, що Хілері погано було, не дуже. Вау, Клінтон Фаундейшн. Ну, я наскільки пам'ятаю, ви говорили, що для нас навіть не було більше Хілері. Ні, там же ж він чисто, в нього внутрішні питання домінують над зовнішніми. А Хіллері – це якби, це із тих політиків, що вони гегемонія в Америці і в світі. Для нас якби, це так краще. А для американців краще – так, це те, що Трамп робить. Добре, добре. Наразі ці американські стоколці, як баба, ми вже прилюднили питання про Манафорта, якого посадили. Манафорт ж був керівник цього виборчого штабу Трампа. Ну, я ж тоді це сторони, бо зараз, в тому числі за те, що проводили почерні квартири, його посадили там, тому що 8 років розбомбили. І Трамп, це Трампа барабан, тому що у них система роботи чітка. І коли це були вибори, за неділю до виборів, FBI поновив розслідування відносно Хіллері. У неї рейтинг упав на 7%, і Трамп на тяжку переміг. Я так не можу зрозуміти, що Трамп воює з FBI, і коли мене доганяють, якби не FBI, то він не був президентом. У них Хіллері погасили рейтинг на 7%. Wow, that seems pretty kind of wow.